Дорога українська спільнота в Сіднеї та в Австралії. Дозвольте мені від імені Луганової Південної Валії щиро привітати усіх вас святом Днем Незалежності України. 24 серпня десятки мільйонів українців в Україні та і по цілому світу святкують День Незалежності. Це свято є одним із найбільших свят, бо незалежність для українців понад усе. Цього року, через пандемію, ми не можемо провести свято традиційно, зібратися разом на концерт або на Юкіфест, як ми з Сіднеї робимо. Щоб відчути велич нашого синьо-жовтого свята незалежності, УГА разом з Сумом Сіднеї пропонує вам переглянути відео обраних вистав переважно з минулорічного концерту в Києві. Кожен виступ перехоплював дух і викликав гордість за Україну. З днем народження слава Україні! Слава її героям-захисникам! Подивимось на відео і через тисячі кілометрів відчуємо себе в Україні. The Rubber Ukrainian Youth Association Dance Ensemble and the Selka Ensemble from Sydney present Privit, the Ukrainian word for welcome. The dancers representing four major regions of Ukraine welcome the audience with bread and salt, symbolizing the warmth of its people and the richness and fertility of the Ukrainian soil. Thank you.
Дорога українська громада, щиро вітаю вас з найважливішим державним святом всіх українців – Днем Незалежності України. На жаль, через обставини, які сьогодні тут в цій країні, пандемія, карантин, я не можу бути з вами фізично близько до вас, обняти вас, поздоровити особисто, але сучасна технологія дарує нам можливість спілкуватись віртуально, і я скористаюся цією можливістю. Проголошення незалежності України – це результат боротьби багатьох поколінь українців, включаючи українців за кордоном. Саме завдяки вашій відданості, вірі та праці Україна не тільки відбулася як держава, а й ще й змогла міцно стати на ноги. Важко переоцінити допомогу діаспори у встановленні державних інституцій України, розвитку демократії, зміцнення верховенства права, розвитку громадянського суспільства. Тут, в Австралії, українська громада – це запорука існування міцних двосторонніх відносин між Україною і Австралією. Це та опора, якою спираємось наша держава в розбудові нових видів співробітництва з Австралією. Я з приємністю відзначаю, що за останні роки збільшилась не лише допомога діаспори Україні, але й Україна почала дбати про українців в Австралії і фінансово, і організаційно. Саме завдяки цій взаємодії за останні роки збільшились програми допомоги українським школам в Австралії, проведення великих проєктів культурного, іміджового характеру. Я думаю, що і вони будуть і продовжуватися, і ми знайдемо нові форми нашої співпраці. Ну, давайте згадаємо тільки фестиваль вишиванки, який ми разом з вами провели в Канбері. Сподіваємося, що ми проведемо і в Сіднеї, не дивлячись на всі обставини. Ми можемо сказати про новий проєкт, великий, який ми започатковували разом з урядом України. Це створення ділової ради між Австралії і України для того, щоб наші двосторонні економічні зв'язки розвивалися швидко, ефективно і дали користь для наших обох країн. Нещодавно Україна спростила візовий режим для громадян Австралії. Це багато в чому завдяки ентузіазму і ініціативам української громади в Австралії. Ми тепер маємо змогу надавати безвізовий режим для в'їзду в Україну на 90 днів українцям, які хотіли би зустріти своїми сім'ями, які хотіли б подорожувати по Україні, які б хотіли б налагодити бізнесові контакти з Україною. Так що чекаємо на вас. Я думаю, потік українців з Австралії в Україну буде розширятися і становитися більш помітною подією в житті України. Попри всі виклики сьогодення, пандемію, заходи карантину, ми з впевненістю дивимося в майбутнє. Тому в цей святковий день я бажаю вам здоров'я, наснаги, хорошого настрою і, саме головне, віри в Україну, віри в нашу спільну історичну батьківщину, віру в наше майбутнє. Воно так важливо для нас з вами, для наших дітей і наших онуків. Святом вас! Слава Україні! Героям слава! Welcome all to this celebration of Ukrainian Independence Day. We have all learned in recent months
to use technology to adapt to living with the COVID virus. Instead of face-to-face, we increasingly get together virtually. That's what we're going to do today. And while it may not bring us together physically as a community, this technology surprisingly brings the spirit of Ukraine directly into our homes. Sit back and enjoy the performances. Let the miles that separate us disappear. For the next hour, let's travel virtually and enjoy a summer's evening in Kyiv. Добрий вечір! Прозоро-сині упала зоря на сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Україна! Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Жорів, ох, самий
Тихо, лихо спи, не ворушись. Ойда, ойда, хто тебе ойдає? Ой, не йди на люди, не горнись, бо тебе ніхто тут не чекає. Лишають ніс на жураві, летять не в теплі краї, летять в далеким вічнім сні. Лишають сльози на землі. Сіре сонце небо обмина. Ойда, ойда, райдуги не стало. Затягнулась пісня, ой, сумна. Тихо, лихо спи, чого вставало. Лише печаль у синіх моїх
гадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаля. Журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. І немає нікого крім нас, зупиняється в ці хвилини час.
Зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Іди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку вгай. Іди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку вгай. Сядемо купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько,
мене зорями, що то за Божа краса. Перлами ясними, ген під тополями, грає краплиста роса. Що ніженьки босині мочиш холодну росу. Я ж тебе вірна я, аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе вірна я, аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що змерзнеш хлопідонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Воно палка, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палка, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палка, мов жар. Дякую. Тече вода, тече быстро, а куди не знає. Поміж гори в світ широкий тече й не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля водограю, та й попросим його щиро, хай він нам за. Зоря не на мисто.
Ваш та все світом шукав дивні квіти, з кожним наступним кроком рахував руки. Твоїми ногами знаходив занедбані храми, серце відлите в камені легшало навпаки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує. О, позаду йдеш, а подивися на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою, за собою веде, вимальовуючи слід. Сховатись від зграй, все вмить завмирай, коли очі твої кидають пелюстки. Я все розумію, але недосяжна мрія бути жити після того, як дістанусь твоєї руки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує. Мов позаду йдеш, а подивися на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою, за собою веде, вимальовуючи слід. Іде, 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 завжди зі мною поруч, праворуч або ліворуч, в розмовах сторонніх людей я чую твої думки. Проте до нестями мусимо бавити себе почуттями, ідем по одному колу, наче стрімкі струмки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує. Мов позаду йдеш, а подивися на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою, за собою веде, вимальовуючи світ. Тече вода,
і минаю сліда. Ой, не біжи, вода так швидко, шепочі блакитна квітка. Ой, не біжи, вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинись хоч на хвилинку, течі вода не зна зупинку, течі вода не зна зупинку, гей. Чи вода не зна зупинку, чи вода не зна зупинку, сумні очі сміхом не сховати, по них тебе так легко упізнати. Хто б не була ти, Настя чи Оксана, тобі одне ім'я. Життя твоє пройде, як на екрані, в Лондоні, Парижі чи Мілані. Чутлива, ніжна і така жадна, на тобі одна ім'я. Бо фрау, та край чужий не гоїть в серці рано. We'll be right back.
згораю від кохання, від бажання, коли на це все, що лишило. Що саме сьогодні, на день народження нашої країни, на День Незалежності, мені дав Бог пісню. Пісню про нас. Я вдячний телеканалу «Україна», що я маю право її презентувати саме сьогодні для вас. Зустрічайте, вишиванка! Лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, сміхаєшся без кінця. Соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори. У орнаменті долі переплелись, ми навіки лузорами зрослись. Ніби серце гаряче, долоня твоя. Вся родина за столом, скатертина розшита хрестиком. Пахне святом і радістю коровай, пам'ятай ці хвилини, пам'ятай. Голуби в небі білі, голуби, щоб життя заіскрилося, полюби. Ніби серце гаряче, долоня твоя. Одягни вишиванку, Україна моя, іде на свято вся сім'я. Вишиванці каштан і акація, і-я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, іде на свято вся сім'я. Вишиванці каштан. Thank you.
Дякую! Українці – це! Україна – це! Українці – це! З днем народження, з днем незалежності! Я бажаю нам мирного неба над головою. Я бажаю нам гарячих сердець. Моє ім'я – батьківщина. Моє ім'я – Україна. Моє ім'я – вишиванка. Я. Моє ім'я – синє небо. Я соняк малий під ним. Thank you.